знаходимося на вулиці Миколинецькій у Тернополі, поруч з підприємством, яке займається виробництвом сендвіч-панелей. Сьогодні тут зібралися люди, які проживають у мікрорайоні, прилеглому до цього підприємства. Ми нарахували тут понад 30 осіб. Проблема в тому, що орієнтовно з квітня місяця жителі, які тут ближче знаходяться до ватри, відчули погане самопочуття. Ми впевнені, що це від цього заводу. Тут на заводі «Пінобарт» почали виготовляти сендвіч-панелі. Йде дуже великий викид, все йде в атмосферу. Люди не мають чим дихати, ми відчуваємо запах пінопласту. Пінопласт кругом. Через кожну хвилину і 30 секунд в них іде хлопок. От зараз тільки ми відчуваємо, що хлопки припинилися буквально перед вашим приїздом. Викиди ці дуже шкідливі. Людей почали масово загострюватися серцево-судинні захворювання, почали скакати артеріальні тиски, кашлі, особливо сухий кашель, безперервно, люди не можуть ні з чим його пов'язати. Раніше такого не було, і багато людей приходять навіть до нас тут в диспансер, звертаються з такими скаргами. Спочатку думали, алергія, полікується людина, чуть попустить, через кілька днів все починає навертатися. Ми хочемо знати, чого це перше, чим запускати таке підприємство, чого не було погоджено з людьми, які би заслухали його і дали на це добро, яке воно буде діяти на екологію. До місця протесту прибула спеціальна комісія, яку створили при Тернопільській міській раді. До її складу увійшли представники муніципальної інспекції, Держпродспоживслужби, обласного лабораторного центру, управління економіки міської ради та національної поліції. Разом з членами комісії люди йдуть до головного входу на підприємство. За 20 хвилин до людей вийшов технолог підприємства Сергій Сушицький. Він пояснив, що виробництво не продукує шкідливих відходів. По поводу цих вихлопів, що ви кажете, це не є гази, це є повітря. Працюють компресора, в боці всередині стоять фільтра, вони закриті. Іде обдув фільтра, працює компресор, просто йде зжати повітря, це ніякі не гази. На вимогу учасників акції протесту голову та двох членів комісії, представників Держпродспоживслужби та обласного лабораторного центру впускають на територію підприємства. Нам заходити на підприємство не дозволяють. Я з цим зовсім не згідна, тому що першіння в горлі залишилися, і навіть ми отут стояли на даній території, і ми чули, як неприємний різкий пекучий запах поширювався на даній території. Тому я впевнена, що воно не є таким безпечним. З підприємства представники комісії повернулися майже через годину. Члени комісії обстежили вказане підприємство. Відповідно, для того, щоб говорити про щось конкретне, необхідно зробити відповідні лабораторні дослідження, заміри шумового навантаження, необхідно те, щоб надало нам підприємство відповідні погоджені документи для того, щоб ми знали, що саме необхідно міряти, які викиди. Тоді після проведення лабораторних досліджень можна буде говорити, чи є порушення. До місяця часу, більше не дамо. О, і нехай вони приймають якісь міри. Ми вже маємо тут очисні, ми вже маємо тут диспансер, ми вже маємо досить. Ми будемо збирати людей і будемо перекривати трасу. Нам на Чернівці, бо якщо нас не прислухаються. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.